Включіть Міщенку мікрофон, будь ласка. Шановні колеги, прошу також повернутися на розгляд питання пропонованого товариства з обмеженою відповідальністю «Океан». Справа А, 21605. Колеги, ставиться на голосування зазначена пропозиція. Прошу визначатись. Номер 4. За 52, проти 17, утрималось 4. Рішення не прийнято. Треба спокійно озвучувати номер в порядку денному. Куди ви гоните? Номер в порядку денному ми можемо зорієнтуватися. Ніхто по пам'яті не пам'ятає. Колеги, нема проблем, я буду дублювати. Олександр Григорович, наступна пропозиція. Колеги, в розділу 3.2, шосте питання. Розділ 3.2, саме поновлення договорів оренди. Прошу уваги. Шосте питання, 3.2, поновлення договорів оренди. Про поновлення товариства з обмеженою відповідальністю «Тераплюс», А21533. Розділ 3.2, поновлення договорів оренди, шосте питання. Але ставиться на голосування пропозиція щодо повернення до розгляду зазначеного питання. Прошу визначатись. За 58, проти 14, утрималось 2, рішення не прийнято. Шановні колеги, також пропонується з розділу 3.2, а саме поновлення договорів оренди, пункт 7. 3.2, пункт 7, про поновлення товариства з обмеженою відповідальністю «Дніпровська рів'єра», А21-127. 3.2, поновлення договорів оренди, 7 пункт. Колеги, записались Антоненко і Мєліхова. З цього питання? Повернення. З цього? Не... З цього. Будь ласка, пані Мєліхові мікрофон включіть. Мельхова, «Батьківщина». Шановні колеги, мені нагадує це часи Черновецького, коли депутати не визначилися по суті, в кінці пленарного засідання осталось один тільки нерозглянутий проєкт рішення, а ми знову весь час повертаємося. В четвер буде сесія, буде можливість депутатам вивчити, і в разі необхідності можна було би ще раз поставити до порядку денного. А зараз воно виглядає, ну, просто соромно. Я пропоную закінчити розгляд пленарного засідання і останнє питання розглянути і вже розходитись. Дякую. Будь ласка, Олександр Григорович, останнє і будемо переходити. Шановна Тетяна Іванівна, повністю з вами згоден, але воно не ставиться повторно. У нас в порядку денному в пункті 3.2 є два пункти щодо поновлення товариству Дніпровська рів'єра, а саме пункт 3, який ми з вами голосували з пані Балицькою. Зараз пропонується повернутися до розгляду 7-го пункту зазначеного розділу. 7-го пункту. Колеги, ставиться на голосування питання щодо повернення до пункту 7-го підрозділу 3.2. Прошу визначатись. За 67, проти 18, утрималось 0. Рішення прийнято, колеги. Шановні колеги, будь ласка, хочу... доповідь по суті. Шановні колеги, ми зараз з вами повторно розглядаємо пункт 3.2, а саме поновлення договорів оренди. Пункт? Сьоме питання в розділі 3.2, поновлення договорів оренди. Сьоме питання про поновлення товариства з обмеженою відповідальністю «Дніпровська рів'єра». Сьоме питання, 3.2, поновлення договорів оренди. Справа А, 21-127. Прошу підтримати. Колеги, ставиться на голосування проєкт рішення по суті. Прошу визначатись. Колеги, скасуйте результати голосування. Зупиніть голосування.
Будь ласка, був записаний пан Назаренко до виступу. Включіть йому мікрофон, будь ласка. Назаренко Володимир, Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Якщо знову подивитися на аерофотозйомку і ділянки, які хочуть поновити, вони зараз є вільними. Нагадаю, це якщо їхати на Вишгород, це італійське містечко. Про взагалі містобудівні ідеї будувати на вільних земельних ділянках біля озера дуже такі елітні містечка, я промовчу. Але найгіршим є те, що ті земельні ділянки, на які зараз поновлюються договір оренди, є вільними. Вони знаходяться біля дороги. Біля дороги, яка веде в інше місто. І зараз віддавати знову ж таки під котеджі, під житлову забудову такі земельні ділянки і погоджуватися з тими землевиділеннями, які вже були зроблені попередньою владою, коли є, можливо, буде необхідність розширювати дорогу, транспортна інфраструктура має з'явитися. І зараз ми бачимо намагання узаконити і підтримати ті рішення, які були прийняті попередньою владою Черновецького і при партії регіонів. Дякую, будь ласка, Гуманенко. Гуманенко, будь ласка, включіть. Валерій Гуманенко, фракція «Батьківщина». Оскільки зазначив мій наш колега депутат, що ці ділянки є вільними, а недоцільно ли підготувати проєкт рішення і відправити ці земельні ділянки на аукціон? Дякую. Колега, будь ласка, ставиться зазначений проєкт рішення на голосування по суті. Прошу визначатись. Якщо буде позачергово, то сука вносять на чергово. За 66, проти 20, утрималось 0. Рішення прийнято. Колеги, зараз ставлю на голосування пропозицію пана Сиротюка щодо надання дозволу мати слово перед нами народному депутату України пану Юрію Левченко. Прошу підтримати зазначену пропозицію. Оля, що там з трибуни буде виступати? За 69, проти 0, утрималось 0. Рішення прийнято. Запрошуємо пана Юрія мати слово. Просимо вкластись в регламент 3 хвилини, якщо буде ваша ласка. Де у вас таймер? Доброго дня, депутати Київської міської ради. Звертаюся сьогодні зараз до Київської громади насамперед. Сподіваюся, що люди побачать, хто як голосує і хто як діє по наступному проєкту рішення. Я зараз виступаю як мажоритарник Шевченківського району міста Києва. Я сам проживаю на Татарці, на вулиці Татарській, і всі люди, які живуть на Толкенівці, знають, що на Татарці майже немає зелених зон. Є 1 гектар зеленої зони, який знаходиться на вулиці Глибочівській, 5, який був абсолютно незаконно виділений ще в 2005 році Київської міській раді, міською радою забудовнику. Нібито на тому підставі, що там у забудовника було якесь майно. Ну, забудовник насправді це майно знищив ще до того, як земля була виділена, і цьому є всі документальні підтвердження, зокрема ці документи, які забудовник сам подав в суд, це підтверджують. Ну, але натомість Київська міська рада все одно виділила йому цю земельну ділянку. Але забудовник нічого там не робив протягом 10 років. І от коли громада Татарки звернулася до нас, до депутатів свободівців, до мене, до Святослава Кутняка, до свого депутата міського по тому округу, з проханням створити там сквер, ми в минулій каденції підготували відповідний проєкт рішення, розірвали абсолютно законно, згідно договору оренди, відповідно, по договору оренди, розірвали договір з забудовником і створили сквер. Це все було зроблено в минулій каденції прямо перед виборами. Бачите, тоді Київська міська рада, тоді, зокрема, більшість ударівського БППСК хотіла піти на вибори з дуже хорошими такими показниками, і тоді це рішення скасували. Тоді не було жодних претензій до цього рішення, до цієї ідеї, бо були вибори на носі. Але що ми побачили, як тільки з'явилася нова каденція? Як тільки з'явилася нова каденція, на превеликий жаль, з'явився такий депутат Марченко, до речі, від самопомочі, нібито опозиційна партія, так? Який подав один єдиний проєкт рішення, це його один єдиний взагалі проєкт рішення, щодо скасування того рішення Київської міської ради, щодо скасування рішення створення скверу і щодо повернення земельної ділянки забудовнику. До речі, цей проєкт рішення абсолютно незаконний.
незаконне, тому що рішення Конституційного суду, яке говорить про те, що не можуть акти індивідуальної дії скасовуватись органами місцевого самоврядування. Тобто, якщо вже проголосували, то все, йдіть тільки через суд. Потім це проєкт рішення пройшов через всі комісії. На превеликий жаль, цей проєкт рішення знайшов підтримку, зокрема, у тих самих депутатів більшості, які голосували раніше за створення скверу, але в цій каденції вони чомусь вже передумали, так? І от сьогодні намагаються зараз винести це проєкт рішення на скасування рішення про створення скверу і повернення земельної ділянки забудовнику. Для того, щоб замість того, щоб у громади Татарки і у Шевченківського району з'явився 1 гектар, зеленої зони додаткової, щоб там з'явилася нова якась будівля, нібито недостатньо таких будівель. Так от, я заявляю, що «Свобода» зробить все можливе, щоб цей проект рішення не пройшов. І я закликаю всіх притомних депутатів відповідним чином себе поводити. Більше того, це не пані шантажу, але я вам обіцяю. Я розкину листівку в кожну скриньку не тільки Шевченківського району, а в кожну скриньку всього Києва, щоб люди побачили, хто за те, щоб замість скверів у нас були чергові забудови. Слава Україні! Пане Юрію, у нас є труднощі з цим. Нічого собі! Пані Тетяно, а ви за це рішення? Пане Юрію, в нас є труднощі з розповсюдженням в податкової звернення по сплаті податків. Чи можете, коли розсилати будете ці, відразу допомогти? Я жартую. Колеги. Я не знаю, про яку прес-службу ви говорите. Дякую пану Юрію, що зміг вкластись в регламент. Колеги, до вашої уваги... Проєкт рішення. Обов'язково, він є в порядку денного. Згідно регламенту, я зобов'язаний його поставити на голосування. Можете. Незаконні речі ви можете не ставити. Ну, на наступну сесію. Yeah. Наступні сесії будемо блокувати тоді. Колеги, оголошується технічна перерва на 15 хвилин.